Через мінусову температуру у Слов'янському центрі обліку бездомних осіб з будинком нічного перебування збільшилася кількість відвідувачів. Як розповіла директорка центру Наталія Жукова, сюди за день звертається до 40 людей. Одні погрітися, інші – переночувати. Всього тут 32 ліжка, щоночі пустих не залишається. Ми додаємо по можливості ще 2-3 ліжка місця. І також у нас тут знаходиться пункт обігріву. То, якщо люди на вулиці, мороз, люди замерзають, вони можуть звернутися до нас і погрітися десь годину-півтори, попити чаю, і потім вони нас, постійні клієнти залишаються, а люди йдуть далі. Постійні клієнти центру на вулиці Лермонтова, 30. Це безхатьки та переселенці. Щодня, окрім суботи, вони можуть отримати тут безкоштовні гарячі обіди. Аби ж залишитися на ночівлю, проходять флюорографію та медичне обстеження. Коли поступає знову чоловік, він проходить осмотр медсестри і санітарну обробку, тому що ми не знаємо, болен чоловік, не болен. Проходить первичний осмотр і приймає душ, моється в кімнаті санітарної обробки. Все устраивает, якщо чесно. І покушать, і тепло, і отношения, ну все хорошо.